Всім доброго ранку. Я тут жарю панкейки, які вони смачні, з варенням, з джемом. А Сенко вже їсть, який типу вимазуваний. Смачно? Арсенко, смачно? Привіт, привіт. Смакота нереальна. Тож будемо ми їли. Всім смачного. У мене тут є м'яско. Я вже одну частину перемолола. Сироту перемолю і хочу зробити котлетки. І, напевно, зубку з фрикадельок. Так, привіт-привіт! Ось такі в мене котлетки. Роблю я з паніровочних сухарів. Щось не хотіла з муки. Я купила ось такі по тебе сухарі панірований. І жарю на них. Зараз ще буду суп варити з фрикадельок. І буду робити п'юре. Я тут їсти наварила, зварила суп з фрикадельок. Гречку. І котлетки. Привіт, привіт! Ай-яй-яй! Арсенко, не ставай на пилісос. Чуєш, я говорю? Я тут прибираю. У нас вже темно. Я цілий день півдня варила їсти. Півдня прибираю. Помила вікна, зняла штори, тюль. Попрала зараз. Буду вішала. Так само і дитячий теж зняла тюль і вікна помила. І на балконі. Всюди. Мені ще залишилося тюль повішати, штори повішати. У нас на балконі такі великі вікна. Я їх теж сьогодні мила. Ще в кладовці поприбирала. Ну, у мене сьогодні було генеральне прибирання таке. І зараз, що я ще маю зробити? Хочу в себе в шафі поприбирати. Сьогодні навіть з Арсеном не виходила гуляти, бо цілий день то варила їсти, то прибирала. І отак. Але шкода, що не виходила. Там така класна погода була, сонечко світило. Але нічого, завтра піду з ним погуляю. Завтра будемо з ним гуляти. Дивіться, яке Андрій віддали на роботі маски. Знаєш, на кого ти похожий? На тих, типу, знаєш, дятли такі. Ні, дятли, які дерево стукають. Типу, без обід, до реально. Ну, повернись до мене. Я завтра в ній і поїду. Поїдеш? На що? Знаєш, тебе ще налякаються такі масі. Треба вам взагалі було противогаз дати. У мене є. В тебе є противогаз? У мене є універсальна маска. Та? Вугіль. Все, ми граємо з Андрієм в ігру. Дивись, говорити «нє» взагалі не можна. Тепер дивись, є троє дверей. Одна веде наліво, друга прямо, третя направо. Куди ти підеш? Прямо. Прямо, добре. Дивись, тепер є дві пари дверей. Є наліво і направо. Куди ти підеш? Наліво. А ти що, знаєш ту ігру? Ти ж сказав ні. Клас, правда? Обманула. Тобі так смішно? Каже, обманули тата. Наш тато сходив в магазин за печеньем. Це
таке смачне печення, називається туті-фруті біскотті. Таке смачне. Я собі чай зробила. Андрієві там капучино. Та, гамай. Арсенка такі, покажи свої тьопи. Покажи тьопи свої. Арсенка такі класні тьопи. Зараз, покажи, покажи, давай, покажи. Давай, давай. Тут пише, я люблю тата, а там пише, я люблю маму. Класно? Класні? Та. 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 Бажаю, який то кипіток. Та що так тихенько? Що ви ростой? Арсенко, а що ти там робиш? Зараз будемо ти вже лягати спати. Арсенко Соні розбив рамку з фотографією. І я так собі порізала два пальця дуже сильно. З мене кров так лила, що засіки... Арсенко! Я ще в себе таку стільки кількості крові не бачила. Просто лило, як з відра. По підлозі, по раковині, всюди, ледве кров зупинили. Арсенку, що ти робиш? Зараз вже будемо йти лягати спати. Арсене, ти що робив? Ну-ну-ну-ну-ну-ну! Який ти смішний. Привіт. Привіт, кажи, махай привіт. Горщик. Не ходимо ми на той горщик. Взагалі він не хоче. Взагалі на нього ходити. Як би я не заставляла, щоб я йому не говорила, не хочу він взагалі. Думаю, що ще час просто не прийшов. Що він витворяє? Що взагалі по ньому не видно, що не хочете спати. Але яка тут у нас година? Вже 10-та. Він якраз біля 10-ї години лягає. Та? Та. Будемо ти спати? Ні, каже. Будемо говорити папа? Ні. Говори папа. Та в камеру? Не хоче. Як ніколи, а завжди вам говорив папа. Скажи підписникам папа. Скажи доброї ночі. Скажи доброї ночі всім. Папа! Папа! Ти такий класний. Дем спати? Ні. Кажи ні. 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 Ладно, йдемо ми лягати спати. Дякую за ваші перегляди. І всім доброї ночі. До завтра. Па-па. Па-па. О, па-па. Па-па.